Нещодавно пройшли традиційні змагання з волейболу серед вчителів району. У них взяли участь 13 команд. Організатором цих спортивних змагань стала районна організація профспілки працівників освіти і науки. Її керівник Ксенія Захарова підкреслила, що одним з завдань профспілки є підтримка здоров'я педагогів і популяризація здорового способу життя. Саме тому щорічно колективи шкіл зустрічаються в спортзалі, щоб продемонструвати рівень своєї фізичної підготовки і поспілкуватися в неформальній атмосфері. За результатами змагань призові місця розподілилися наступним чином. Третє місце зайняла Мирнінська школа. Другими стали волейболісти з Астраханської школи. Перемогу вдалося завоювати збірній команді Промінівської та Ясновської шкіл. Переможці були нагороджені почесними грамотами, призами. Всі команди-учасниці отримали грошові премії.